Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець. Волинь укріплює кордон із Білорусі, а на Рівненщині прикордонники провели навчання з протидії ворожим ДРГ, бо попри відносний спокій, дії противника передбачити важко, кажуть військові. Наскільки готові до можливих сценаріїв, показали оборонці української півночі. Північний український ліс. Прикордонники проводять навчання. За легендою, бійці з червоними стрічками – ворожі диверсанти. Їх помічає українська аеророзвідка. І ночам один. Групи попередньо 10 осіб. Зі сторони кордону, в сторону квадрата 8. Розгортають мінометний розрахунок. Є? Є. Розрахунок одною міною вогонь. На зустріч ворогу висувається штурмова група. Диверсанти потрапляють у засідку. Є випадки заходу до противника ДРГ саме на Чернігівській області. Для цього проводяться такі тренування. А це вже Сумщина. Мобільна вогнева група висувається на чергування. Зброю тримає Андрій. Він став до лав захисників з перших днів Великої війни за прикладом батька військового. Тут я розумію, що я захищаю свій рідний дім, свою сім'ю, свою країну. Кожен раз, коли у вас в мобільному телефоні звучить сирена, знайте, що в будь-яку пору року ми дивимося в небо. Вистежити ворожий шахет, каже хлопець, робота командна. Хтось щось бачить, слідкує за небом, нам передають інформацію. Ми вже знаємо, звідки, куди, що і як. Виставляємо свою зброю на той кут і чекаємо. Як тільки бачимо якусь повітряну ціль, вона йде на знищення. Недооцінювати ворога небезпечно, попереджають хлопці. Росіяни постійно вдаються до нових підступних маневрів. Він пірнає нижче дерев, летить над річками, він літає над дорогами низько. Це є такі моменти, коли його не можна побачити, його не можна почути. Сьогодні вони знову пильнуватимуть небо над Україною і закликають до цього й інших. Якщо ви не хочете, щоб ваше життя закінчилось, потрібно ставати до зброї. Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ «Марафон». Єдині новини.